Віталя Кличко, спасибо за нищету. Так, о, так, барбекю зона своя, подивіться. Садочки у нас сурові були. Всі шрами, що в мене не летіть, це всі садочки. Ого, дерева побілені, порядок і краса. До речі, місцеві, знаєте, як називають? Тайна фаун. Середньовіччя, феодальні замки. Ну так, крестьяни, так. Крістіани там коколу і феодали в центрі замку мають. Нивки стріт-арт. Травмпункт на третьому поверсі. Хотілося в підвал піти, а ви там води відтак. Тут, до речі, ось можна сказати, що Київ – це місто каштанів. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний. Продовжуємо досліджувати місто Київ. Сьогодні я в Шевченківському районі і в місцевості, яка всім киянам відома як Нивки. Нивки – доволі велика така місцевість, а відома вона взагалі ще з середини 19 століття. На той момент ця місцевість називалась Фузиківка, хутір Фузиківка, тому що вона належала заможним селянам із села Біличі, які мали прізвище Фузики. Це ось приблизно та ж історія, що і Галагани, Чоколівка. В принципі, могла би і зберігтися ця назва, але ще з 20-го століття ця місцевість називається Нивки. По-перше, це пов'язано з нивами, які тут знаходилися, просто поля. Тут була ферма, яка називалась Нивки. Тут була дача, яка здавалася в оренду, теж називалась Нивки. От, власне, з тих пір Нивки Нивками і називаються. Ну, а стали вони частиною Києва в 1923 році. Активно забудовуватись цей район почав в 60-х роках. І от будинки, поміж якими ми будемо сьогодні ходити, вони всі побудовані от в 60-х, рівно в один і той самий період. А ще цікаво те, що в 1997 році Київрада хотіла просто повністю знести ці Нивки і побудувати замість цих 5-поверхових будиночків висотки, повністю сучасний мікрорайон, і слава Богу, що на це не вистачило грошей. Знаєте, я от не раз казав про те, що Київ спасає бідність. Ну, Київ, звичайно, не бідне місто, але в цілому, якби у всіх забудовників, у Київської міської ради вистачало грошей на всі їх ідеї, то ми б вже жили би в сильно спотвореному місті, а так тут ще залишилися нормальні райони. До речі, там хтось мені в коментарях писав, що що-то ви взагалі в урбаністиці нічого не розумієте, ходите, нахвалюєте і ніякої критики. Я вимушений пояснити. По-перше, це серія відео 15 хвилин не місто, і ідея їх в тому, щоб показати, як взагалі от жити в Києві в конкретному місці. Чи відповідає вона концепції розвитку 15-хвилинного міста? Тобто, чи можна за 15 хвилин дійти до всіх потрібних об'єктів інфраструктури пішки без того, щоб їхати кудись в інший район міста? Це раз. Друге, я, звичайно, знаюсь на урбаністиці, і ви це прекрасно знаєте, як нещадно я критикую і новобудови, і старі райони Києва. Але зараз хочеться більше говорити про наші реалії. От ми розуміємо, в якому місті ми живемо, що це не Швеція, не Швейцарія і навіть не Німеччина. Тож давайте дивитися з точки зору потенціалу, що тут можна змінити для того, щоб життя покращити, що можна дійсно позитивного відзначити, чисто концептуально. Так, ці будинки, вони занедбані, спотворені, двори, ну, повний жах, запарковані і так далі. Але все це можна доволі просто змінити, якщо на це буде воля. А от є такі райони, в яких, ну, нічого не зміниш, окрім того, як їх треба просто повністю зносити. От давайте мислити в такій парадигмі. Я сьогодні, як завжди, зустрічаюся з місцевим мешканцем, який тут прожив, здається, все своє життя. Ну, про це ми вже запитаємо у нього. Тож, сідайте зручненько, тисніть лайк, пишіть свій коментар. Можна до початку перегляду, можна після. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписались, тому що тут я регулярно викладаю відео про Київ, про інші міста, про новобудови і ось тепер ще й про райони Києва. Тож, підтримайте цей контент і поїхали!
Знайомтесь, це Вадим, який запросив мене прогулятися по своєму району. Розкажи, як давно ти взагалі живеш тут? Всім привіт. Насправді мешкаю все життя. Угу. Ти тут народився? Так, і моя бабуся колись ці будинки будували, тому все життя тут. А будинки будували в 60-х, якийсь там 62-й рік. Так, тут фактично тут цей весь будинки. Район. Ні, ну конкретно в вашому мікрорайончику вони всі в один період побудовані. Десь так, да. Розкажи трошки про себе, чим займаєшся взагалі. Інтернет-маркетинг. Працюю вдома. Угу. Зручно. Але іноді хочеться вже і десь бувати, але прив'язано додому все ж таки. І тому по району більш гуляю, ніж десь в центрі міста. Ну, це якраз чудово. Якраз і перевіримо концепцію 15-хвилинного міста, куди ти тут ходиш, в принципі, пішки і що є навкруги. Розкажи трошечки про будинок. Тут вони всі, я так на перший погляд, мені здається, приблизно однакового формату, п'ятиповерхові, це хрущівки, я так розумію. Трохи відрізняється, от на першій лінії там кухні менше. І вікна менше. Які тут плюси-мінуси проживання в цьому будинку? Ну, як завжди, в хрущовках. Проблеми з комунікаціями, підтоплений підвал. Ну, це коли війна почалась, ну, повномасштабно. Хотілося в підвал піти, а там води. Та. Я телефонував ці служби, кажу, давайте хоч матрац там плавати, я не знаю, як ховатись. Ну, в принципі, так все вирішуємо. Вирішувати можна, якщо цим займатися, а не як у нас багато людей люблять. Експеримент у мене був, нікуди не телефонував з приводу там аварійної якоїсь ситуації. Півдня прийшло, ні одної заявки не було. Ну я вже надоїло чекати, сам займаюся. Тобто доволі пасивні мешканці. Пасивні. Там 3-4 квартири на всю будівлю щось можуть і то. Чи тебе зустрічають, а що там чого нема? Я ви ще не знаєте номери телефонів, там 1551, там щось питати, заявку зробити. Тобто робимо висновок, питання контингенту, як і в старих районах, в усіх. Попередніх тут теж стоїть. Пів дому взагалі нових мешканців. Угу. Тут старих дуже мало вже залишилось. Нові орендують, так? Ну, десь декілька, може, там куплені, але в основному на оренді. Переселенців багато, тут тут такий контингент. А можемо заглянути в під'їзд, приблизно глянути, як виглядають такі будинки. Я бачу, що тут загальні вікна в коридорі поміняні. Чи це місто міняло? Це, ну, міняло це державне. Ага. Заміна була. Будь ласка. Так. Віталія Кличко, спасіба за ніщиту. Це не ти писав? Ні. Ну, ось приблизно так виглядає типовий під'їзд. Як завжди, всі ці інтернет-комунікації, вони просто по стінам проведені, трошечки облуплені фарби. Три квартири на поверсі у вас? Так, так. Угу. Бувають три кімнати, але в цьому під'їзді наче нема. Ну і ліфтів теж немає. Ну, звичайно. Тут ноги тренуєш. На жаль, в будинку Вадима наразі нічого не продається, тому ми можемо подивитися на ціни в одному з найближчих будинків, тим паче, що всі вони приблизно однакові. Це будинок 66-го року, хрущівка, цегляний будинок і двокімнатна квартира метражом 45 квадратних метрів на другому поверсі коштує тут $55,000, тобто $1,222 за метр, якщо перерахувати. Але ремонт, як бачите, бюджетний і хотілося б, мабуть, його переробити, тож це ще додаткові кошти. На відміну від під'їзду, якщо говорити про двір, то тут, знову ж таки, кидається одразу в очі, ну, я б навіть сказав, це якісь джунглі, а не озеленення. Я заявки робив, що ці джунглі підстригли. А, так, вже навіть до цього доходить. Люди вставляють заявки, щоб щось висадили, десь там привели в порядок газон, а тут вже настільки все позаростало, що і будинків не видно. Ну, скоро буде бригада цих мопедістів косити, коли не знаю, що це летить щось чи косить траву. Ну тут, в принципі, все це робиться. Проблем немає, двірники працюють. Так, район побудований, як ми вже казали, 60-х, тому тут приблизно можна прослідкувати концепцію того часу, якої дотримувались. Там он, місця для сушки білизни, тут дитячий майданчик, спортивний майданчик. Я розповім, це майданчик цей з'явився років 17 назад. Тут також був майданчик для сушіння білизни, ну, асфальтований. Його прибрали, розширили під вибори, як звичайно, там і табличка є. З цих дитячих елементів ігрових, оце
Жирафи – це ще з мого дитинства. Ну так, так, це ті ще жирафи. Ну, ці там три елементи, дві гірка та дві гойдалки – це нове. Так, ну і найновіше – це ось стріт-спорт. Так, так. Це тут навіть з інших дворів приходять позайматися. І ці доріжки зробили під вибори. Тобто тут взагалі все було по пояс травато, нічого не було. Ну, з місцями для парковки, я так розумію, трошечки є проблеми, хоча тут малоповерхове житло. Не з'явилось більше мешканців. Тут, як бачите, зроблено ще, знаєте, по європейським стандартам просто проїзд, в якому не запаркуєшся, інакше заблокуєш заїзд. І такі кишені парковочні, хоча, можливо, вони навіть пізніше з'явились, так? Вони пізніше, в мене є підозра, що це як самозахват. Ага, ну тому це точно, як... просто куски ну, асфальта вже... хтось накидав. Так, ну і ось так от потрошку в кущиках хтось. Але хоч це самозахоплення, ну тут так, встановили ці... Це теж самозахоплення, ну, це точно. Це зрозуміло, так. Ну ось такі проблеми, ось діра. Півроку ніхто не робить. Тобто наскрізь двір не проїде. Ну там багнюка буде, там треба буде ще обходити. Так, у вас виноград заплів будинок. Кльово. Так, ось такі дірки, да? ти відправлялись якісь там заявки? Там 15 заявок, нічого, реакції ніяку. Ну, це окрема історія про поліклініку нашу. А розкажи, що за історія? Ну, там, якщо з фасаду дивитись, там пліточкою, так, газончики, так гарно. Ага. І тут дивись, ага. Що буде. Це така непорадна сторона. На машині страшно їхати. Ну, добре, ми зараз обійдемо, подивимося ще на фасад. Це доросло чи дитяче? Доросло. От я так розумію, ти сюди відвідуєш. Аби. Це реформа по-українськи. Ні? Лікар, не знайшлося? Лікар звільнився, а про це ніхто не повідомив. Коли треба було звертатися, з'ясували, що він вже не працює. А заміну не надали. Все. Всі заявки. Ось ці, як вони називаються? Це до цих аптекарських справ, що було. Ну, сімейний лікар. А, сімейний лікар, так. Ну. І сказали, ви шукайте по місту. Ага. А до інших вже тут всі інших були зайняті? Інших немає, в районі нема. Угу. Тобто мені кудись там в Боярку їхати, я не знаю, там до сімейного лікаря брати. Ну, приклад дороги. Тут. Ну так, напрям, а не дорога, і тут теж викатано все під парковку. Але тут красота. Ні, ну добре, що хоча б з фасаду було б гірше, якби з усіх боків було все погано. Можу показати моменти, які наче ремонт, наче зроблено, але ці жолоби для води, щоб стікали, вони просто не прикриті ніякою решіткою. Тобто людина, якщо там під ноги не дивиться, то яму ногу ставить і падає просто. Елементарні речі якісь, це пояснювати треба. Ну і тут бачу, що витратили гроші на благоустрій саме двору цього, виклали он доріжки, там навіть тюльпани квітнуть, ростуть якісь із нержавійки перила, все красиво. Ще цікава особливість, травмкут на третьому поверсі. А. Ну це стандартно. Так, коли були травми, це було цікаво підійматися. Це ваша, можна сказати, магістральна вулиця ось Щербаківського, так? Це Щербаківського естецентру з'єднує. Ага. О, до речі, тут на будинку меморіальна дошка. В цьому будинку жив Валерій Марченко. Це з його площа, Валерій, так? Валерій Марченко. Науковець, перекладач, публіцист і педагог. Ну, цікаво. Що варто відмітити? Ну, тут, я так розумію, перероблюють квартири під комерцію в цьому будинку. А ось в тому попередньому там прямо одразу були комерційні приміщення побудовані. Раніше робили ось так, знову ж таки, по-європейськи. Комерція прямо у тебе в будинку. А тут навіть врізалися в квартири. Тут всі виходи сюди, вони не заплановані. Це в цьому будинку. Ну, в тому будинку там все так і було спочатку. Так, так, я ж про це і там розказую. Там галантерія колись у радянські часи була, там обувний магазин, там взуття тут. А тут це квартири з тої сторони, офіційний вхід, його сюди повирізав. А по сусідству папа Бір. Так, бачу з того боку АТБ, найближчий. Ні, ще там далі. Є ще ближче. Від мого будинку на рівні відстані два АТБ. Ага. Але, на жаль, у тому будинку, де ми були спочатку, там була фора. Нам багато краще, дорожче, але там асортимент кращий, там продукти якісніші. Я в АТБ, наприклад, не знаю, що там купляти, ну, поїсти. Там, крім пива, консерв, там, хліб, все, що там купляти.
Власне, площа Марченка, Стеценка. Це було інтернаціонально раніше. Раніше була, так, але ми вже забули про це. Тут велика кількість мафів, базарчики, шаурма, магазини. Тут три ряди, така комерція. Чимось з цього користуєшся? Стрижки, манікюр? Ні. Канцтовар іноді. Для роботи там папір купив. Простор іноді буваю. Угу. Ну, а воно ця аптека. Помітив старий артефакт, так. Дошка для оголошень, яка насправді майже і не використовується чомусь. Ніхто так, не... Нещодавно щось було там якісь там. Mm-hmm. А ще до початку повномасштабної війни якісь там концерти вивішували. Будемо прогулюватися дворами, щоб зрозуміти, яка тут в середньому атмосфера. Що ти взагалі, як мешканець, можеш сказати? От тобі, проживаючи тут, що подобається, що не подобається? Ну, перше, подобається, що зелено дуже. Більш-менш затишно. Не подобається іноді контингент, звичайно. Молоді не так багато. А ти хотів би, щоб було більше молоді? Ну, така молодь, яка не на лавочках спіла, а молоді сім'ї, так скажемо. Що у нас во дворі навіть і дітей майже немає. Ось бачите, дитячий майданчик ще такий плюс-мінус оновлений за сприяння якогось депутата. Знаю якого, але не буду казати прізвище. Ну так. Його не дуже люблять. Подивіться, які дерева. Дерева, ну, не просто... Куполь. Так, не просто десь поряд з будинком, вони вище будинків. А тут літом жах тим пухом. Ага, ну просто як сніг. А у людей же ж є у алергії. Когось алергії, так? Та навіть коли нема там в носі повинен, ну, пухати. Ну тут люди вон прокладають собі стежечки, хто, ну, то звичайно, хто де, тому що навіть для такого формату забудови, на мій погляд, відстані між будинками такі прям з запасом. От. Ну там далі буде менше запас. Так. Там такі будинки, що світла не бачить. Ще у вас тут поблизу така промислова зона величезна, і ділянка. І багато кооперативів гаражних, там десь. Навпіл того промзони, навпіл. Ага, це там за промпи. Якось це впливає на життя в цьому районі, якийсь там... Ну це не якийсь там... Ну в плані під час звичайного мирного життя. Взагалі ні. Якийсь шум, ні, якісь там, запахи, ні, якісь ні, щось це таке. Це не та якісь рухи. Яка... Ага. Там це просто адміністрація. І трохи там... скажімо так. Техніки якоїсь, так. О, дивись, який класний столик. Я так розумію, що встановлений це просто... Це мешканці, тут, до речі, двір дуже дружній. Ну вони собі тут благоустрій самі роблять, самі собі вирішують, камеру цю повисили, фонарь. Ну, ліхтар, класне тобто. Місце, мені подобається. Зазвичай роблять таке, незрозуміло, що. Роблять. Так, о, так, барбекю-зона своя, подивіться. Навіть дрова залишили. Прикольно. Єдине, що ось там, знову ж таки, якесь багно. Ну, це тут, у нас стандартне, село не асфальтоване. Тут собі парковочку зробили. Тобто, мабуть, тут гарне ОСББ, так, в будинку. Ти кажеш, камери повстановлювали, вони, все тут. Мені здається, що навіть ОСББ немає. Між собою якось там збираються, домовляються, скидають, купляють. Що тут стосовно сміття в цьому районі? Наскільки взагалі чисто? Більш-менш чисто, вивозять майже кожен день. А це от гаражі, вони от вздовж цієї промки, я так розумію, так, так. Знаходяться? Ну це такі, я не знаю, там, вони дуже небезпечні, тому що їх обкрадають часто. Ну, і ввечері з них йти додому теж таке собі до задоволення. Але люди тут ставлять машини. Це якийсь неофіційний кооператив, це просто такі, так, не кооператив, це будували. Я навіть не знаю, як воно оформлено. Якось оформлено, раз не здосі. Ми зараз йдемо по такій, навіть, я б сказав, приємній стежці. Якби тут ще не ось ця труба, то взагалі дуже кльово. Ну, колись не було. До речі, через це місто прокладали водопостачання до міста Квіті, Варшавський квартал. Тут такі болота були, що два доми підтоплювали. От, але мабуть, все не знають, як прокладати. Все ж, знаєш, виглядає як непогана локація для тусовки наркоманів, якихось щось, ну, таке тут таке, є. Таке є тут. Да? Так. Закладочки тут може десь. Ну, тут навіть поліція іноді сюди заїжджає, рейди робить. Але вікна в цей бік тут доволі тихо, я так розумію. Так, звичайно. Когось там тут павлін чи що? Ворона. Та ні, це якийсь, от дивись, бачиш, там якась прям клітка. Ворона.
Я просто знаю того сусіда. Він на поводку водить Воронич. Це раніше відкрита була зона, ці гаражі. Ага. Потім вони там собі домовили, закрили. Так, ну це така неприглядна сторона бік цього району, якби така тупікова вуличка, можна сказати. Так, тут, як бачимо, як завжди добудовують собі ще балкони стихійно і нелегально. Ну, от щодо смітників, їх тут дійсно доволі багато, це ніби плюс-мінус. На 4 дому. Ну, бачу, що не вивалюється сміття через гору, окрім того, що хтось поклав просто таке будівельне сміття. Ось, до речі, двір менше. Так, тут уже менша відстань, але все одно, на мій погляд, достатня. І дерев тут багато, тому сусіди не думають, що там сильно заглядають у вікна один до одного. Ну, розповідати нема чого взагалі в цьому дворі. Тут, в принципі, да, є такі місця, і доволі багато їх, от, прогулюючись біля будинків, з лавками, де можна посидіти трошки. Ну, от, єдине питання, хто ж на них тут сидить? Я іноді. Коли йду з магазину, нікого нема. У тебе є песик. Так. Я так розумію, гуляти з ним тут, в принципі, доволі в плані... Є таємне місце біля тої будівлі адміністративної, там велика галявина. Гуляти проблем немає. Тому, ну, я по дворах цих не ходжу з нею. Ага. Я туди ходжу. Вон хтось тут котиків вигулює, цілих 3 котика. А тут, дивіться, займається... Там квіточками. Гномики, все таке. Ляльки були, може, прибрали вже? Так, ляльки прибрали, а взагалі дуже сміливо, знаєш, квітки такі висаджувати, тюльпани. Я бачу, що і там біля поліклініки були, і тут. Бо люди, що вони, прийшли, порвали собі і подарували це комусь. Це перший рік таки бачу, раніше тут таке попроще. Тюльпанів не було точно. Ну, може, експеримент. Тут у нас на першому поверсі психдиспансер. Ага, я побачив на мапі, що тут так, психдиспансер, але виглядає як звичайний будинок, просто чисто перший поверх, так, відданий? Так, так. Ого, і тут, що? Тут, до речі, ну, головне його, я так розумію, призначення, справки для автоводії видавати. Тільки це і знає, для чого він був. Тобто тут що, ніхто не лікується, не живе? Знаєте, як у нас все працює. У мене таких просто знайомих немає, я не знаю, може лікується хто. Ні, ну може ти живеш в цьому районі, може тут ходять, гуляють якісь трошечки хворі люди, ні? Хворі люди гуляють, але я не впевнений, що вони лікуються. Не звідси, так. Взагалі тут доволі вузька смужка, оце житлова. Ось там вулиця Щербаківського, там от шум, машини, трафік, цивілізація. Буквально 2 будинки, між ними двір, і далі вже ось там гаражі і промзона. Цікавий дім, як на мене, прямо буде. Ну що, трьохповерховий, і він якийсь такий затишний. Підвал у нього, як а тому, що чим менше поверхів, тим більш затишні будинки. Я про це завжди кажу. Подивіться, тут теж велика така ділянка зелена, така відстань між промкою і житловим масивом. Ти, мабуть, чув, що ще от в 90-х роках планували взагалі знести всі нивки і забудувати я тут. Мріяв про це. Та? Але не щоб людашники були. Ага. Але я так розумію, що тільки такі варіанти можуть бути. Ну так і планували знести і набудувати. Тут, до речі, твої найулюбленіші погреби. О, от ми їх і знайшли. Затишний двір, чого? Як завжди, ну так, тут поміняли асфальт, і воно одразу якось вже більш цивільненько виглядає, якби він був просто розбитий або ґрунтовий якийсь, зовсім по-іншому. Такими шматками його міняють. Трьохповерховий будинок. Міняють же так, нахил роблять. І тут вода вся стоїть. Ага. Якісь там дірки, щоб вода стікала, це ж догадатись важко. Так, ну давайте подивимося, чим тут місцеві мешканці займаються. Ось, власне, погреби тут накопані у них. Це хтось взагалі сарайчик собі побудував, мабуть. Там погреби, там. Дитячий садочок. Ти в ньому навчався? Ну, у 70-ті роки. Нульовий клас так званий тоді був, експеримент. Замість лише першого класу. Ага, лише один рік ти тут був? Рік чи два, я ще не пам'ятаю. А взагалі в дитячий садок не ходив чи ходив, що? Ходив, але через дорогу, через Щербаківського, там інші два садочки є. Садочки у нас сурові були. Всі шрами, що в мене не летіть, це всі садочки. Ого, так рано тут починають виховувати? Так.
Його мама як приходила, бачила там скандал, так я по всім садочкам там приїжджав. Ну, садочок невеличкий такий, двоповерховий, теж тих раків побудовує. Наче проблем з місцями нема. Так. Взагалі, по школах, по садочках. Ну, взагалі, в вашому цьому мікрорайоні жодної новобудови, от якщо брати цей ваш клаптик такий. Ну, так, ну, то просто нема куди. Тому, по ідеї, якби вони розраховані, власне, на от таку кількість людей. А якщо ти кажеш, що ще й мало молодих з дітьми, то, очевидно, місць має бути достатньо. Маршруточка стоїть. Взагалі, як ти звідси кудись добираєшся? Ой, хотів ще на площі Марченко розповісти. На машині зранку, ввечері тут можна стояти, якщо, не дай Бог, якась аварія, годину. Ну, тому що там дві полоси в одну сторону, дві смуги. А транспорт – це окрема проблема, тому що наш мікрорайон, він як проїзний від Виноградаря до метро. Чи там від Зерпеня Бучі їхали там раніше. Тобто в транспорт ти не влізеш. Тобто я останні роки там взяв за звичку пішки ходити до метро. Ну, просто ти виходиш на зупинку, можна півгодини, півгодини, 40 хвилин стояти і нікуди не залізеш. А до якого метро? Ну, з цієї сторони це до метро Нива, а ще там, де ми були на перехресті, до метро Сирець. Тобто на вибір там, дивлячись, куди їдеш. І відстань однаково, десь 20-25 хвилин пішки. Як ти кажеш, яскрава пляма вашого району – це… Я обожнюю мегамаркет. Ну, це якийсь, це прям мегамаркет так і називається, чи це якийсь ТРЦ? Ну, це комплекс, це не ТРЦ, тому що тут кінотеатр на два зали. Батерфляй. На другому поверсі, а на першому там трохи торгових площадок, але там майданчики. Тобто, а раніше там це було, ось навіть табличку залишили стару, навіть, так? Навіть так, залишили ту стару, як кажуть, правопис. Ага. Той самий. Це був якийсь… Кінотеатр в Мівки. А, це був кінотеатр. Так, ну, але не один зал. Його знесли, тут це… А, повністю знесли. Повністю знесли. Тут то пагор був спочатку. Тут на пагорбі такі… Ну, а потім його зрівняли, так? А потім зрівняли, там вже ще нижчі утежі, там поверхи є. А ще прикольно помітив, ось на тому будинку залишився теж старий надпис. Так, ательє срочний хімчистки і стірки, Чайка. Там ще Укрпошта у нас. Що тут ще є, окрім мегамаркета і кінотеатра? Аптека і все? Аптека, хімчистка, кафетерій, суші. Тобто ресторанчики якісь ще? Якісь там для мобільних телефонів, там, аксесуари. А на нижчому поверсі колись був великий магазин електроніки, але там потім чогось його закрили. Мені дуже подобається, як він виглядає, тому що… Але нашим мешканцям… Ні, не подобається? Я, ну, раніше був у групі, ну, нашого мікрорайону. Бо то він дорого, то воно чорті шо, то воно цього його прилепили, то стояло закинуто, було краще. Ага. А дорого, я кажу, так за тебе навіть зрівняйте ціни, то порівняйте. Угу. Навіть зараз там в тебе щось дорожче є, із основного. Так, але, до речі, звідси ми вже бачимо так. Ринок, по-перше, як він називається? Нив. Теж Нивки. Ниф, так. Ага. І за ним чекав Final Town, в якому я вже багато разів бував. Так, туди ми не підемо, а підемо от сюди. Ще от я помітив сільпо тут в цьому будинку знаходиться. До речі, популярний сільпо, хоча невеликий, але популярний чомусь там. Щось таке там є, чого нема ніде, я не знаю. Чого… Так, я так розумію, тут ще й паркінг є, да, зверху? Так, на верхньому поверсі. Там одразу ж в кінотеатр потрапляєш і по ескалатору там сам магазин. Тут у мегамаркета свій такий парк. Подивіться, які красиві лавки, озеленення, все. Дерева побілені, порядок і краса. Чи з парковки? Але зайти там туди, я не знаю, ну так, хіба що з парковки. Тільки відвідувачам мегамаркета. А тут нема такого правила, що відвідувачі. Іноді бувають, люди там ставлять машини, йдуть в сільпо. Ну от не знаю, так, чомусь зараз закритий вхід. Ну нащо його загороджувати? Просто якщо знайти треба вхід. Якщо ви вже так його ж не видно, якщо ви вже зробили благоустрій для людей, то нащо його закривати, щоб люди туди не могли потрапити? Тут, до речі, ось встановили лежачий поліцейський місцеві, щоб тут не гасали. Ну, от тут стосовно чистоти вже не так все красиво, як в
попередніх дворах ось теж подивіться місце для парковки із шматків асфальту. Коли міняли, хтось такий: опа, а ну не викидайте, ми зараз зробимо собі парковочку. До речі, кооперативів вже багато і майже порожні. І не так дорого коштує там місце ставити. Ну, місце паркування. Але все одно дорого. У нас там 34 ці кооперативи. Ось, до речі, теж подивись, були місця для сушки, мабуть, так, теж білизни. Навісили просто тросів з замками і все. От у нас приватні паркомісця. Такий бардак у нас коїться і нікому до цього діла немає. А от, власне, вхід теж в цей сквер, але так, зачинені ворота. Може, у них... Я спитаю там. Ну, добре. Потім напишу. Напиши в коментарі. Так, а за ним одразу йде ще стадіон. Школа. Ось та жовта – це школа. Школа 175. Ти в ній вчився? До 6 класу. А що потім сталося? А потім батьки вирішили мене більше, ближче до центру перевезти школу. Тут я навіть знімав. Це не КПІ школа 102. Я там довчився. Ну, непогана дуже школа, тут і репутація непогана. І гаражі близько. Великий нормальний стадіон. Власне, школа. Вона старенька, але ось пофарбована повністю, вікна замінені і виглядає теж доволі симпатично. А що це от за такі будиночки у дворах, ти в курсі? Ну це ж для інвентаря двірників. У всіх дворах такі є. І ними так і користуються, так? Ну іноді, коли зламано, там живуть бомжі. А. У мене дворі там не користуються двірники. Ну ми бомжів не бачили, а що вони тут? Це є у вас? Живуть? Є, але небагато. Небагато. Вони це певні... якась локація схожа на їх таборування. Ну, може бути. Вони якийсь певний час починають по району ходити то, по смітникам. Але так, щоб там десь я бачив, щоб вони там обітали, такого не бачу. Теж ось бачимо, хтось любить паркуватися в себе під вікнами. Нивки стріт-арт. Да, тут талантище. Тут теж у дворі встановлений новий спортивний майданчик, так що, якщо на вашому будуть місця зайняті, можна сюди. Ну і теж, як бачимо, на вулицях тут проблеми. Тут треба бути іноді так треба акуратним. Проїхати. Але тут, знову ж таки, новий асфальт зробили. Тобто якось вибірково. Під будинком так, а тут ні. А там, мабуть, як я зрозумію, території належать до чогось іншого. Як у мене у дворі є територія до поліклініки, а є яка для, ну, під наш будинок. Ну, там, наприклад, я замовляв, щоб берези попіляли. Берези попіляли, а липу там біля поліклініки ні, тому що це не відноситься до нашого двору. Ну так, як завжди, це вся бюрократія, що до чого ті берези відноситься. Попіляли там місяць. Воював він. Ще один мікрорайончик. Взагалі, я бачу, що не сильно часто хтось утеплює ці будинки. Може, і потреби особливої немає. Або... Ну, більш-менш, по-перше, топлі, так, що вікно відкриває. Ну от так, в цьому, я так і розумію, основна причина, що куди вже тепліше. Якби це можна було економити якось тепло. А не реагувати, регулювати ніяк не можна. Ну так, ти не можеш регулювати, то на що тоді робити собі ще тепліше. От, тут посеред двору такий спортивний майданчик. Ну тут, до речі, майже всі будинки ось утеплені з торців. Хтось якось ціленаправлено це робив. Ну, якість благоустрою, бачите, тут такі моменти трапляються, хтось колись зробив, та й все. Ну і такий сквер, трошечки вже занедбаний. Ну, не те, щоб трошечки, так серйозно занедбаний. Ну, тут навіть ніколи не ходив. Ну, а я тим паче, я взагалі в цих місцях вперше в житті. Навіть коли в школі навчався, то що сюди ходив. Тут ось у когось якийсь городик, я не знаю, це що, цибуля висадило, чи просто трава. Ну, тут хтось займається так, якимись клумбочками і так далі, але... Коли у дворі багато місцевих, вони об'єднуються, виходять красиві двори. Ну так, там... очевидно, що ті, хто знімають квартиру, їм абсолютно все одно, що тут і як. Вони не збираються вкладатись в це, тому що сьогодні вони тут, а завтра вони вже будуть в іншому місці. І себе не асоціюють з цим районом. На жаль, ось ще один погреб і маршрутка, яка везе... Причому вона чогось тут знаходиться не по своєму маршруту. Взагалі, вона на Щербаківського повинна бути. Так, ну і це бульвар. Це бульвар Вірського. Бульвар Вірського. Ну, давай, може, і перейдемо. Тут рух, в принципі,
є, але не сильний. Тут можна ось так от прогулятися по такому бульвару, який теж доволі... Паралельно Щербаківську йде майже до метро. Ні, до метро не йде там, але довжезно. А це різні, так скажемо, інтернати. Це інженерний якийсь інтернат, там далі ще й з якимось там нахилом. І тоді, і туди по вулиці ще є база «Динамо Київ» молодіжна. Тут, до речі, ось можна сказати, що Київ – це місто каштанів. От реально тут у вас багато каштанів росте, на відміну від Хрещатика. Так. Я хоч звідси далекувато, але сюди собачку навіть приходжу пройтися по бульвару. Mm-hmm. Приємно тут гуляти. Ну це теж вже така околиця району, тут тому і якби рух такий нежвавий. Ніби це людей... колись називали це старі Нів, тому що тут дома старіше, ніж там по Щербаківську. Тут навіть є вулиця відома як Танкова, по якій звільняли Київ. Вона виглядає як серпантин десь в Криму. Вниз, вверх, там такими поворотами. Але там тут, ну, туди їхати треба. До речі, ти кажеш, що пішки до метро ходиш, а не думав от скористатись велосипедом таким, який взяв, приїхав за 5 хвилин і кинув біля метро? А у нас їх біля мого будинку, там на площі, небагато. Да. І там особливо в час пік там розбирається. А свій, ну я не такий фанат просто велосипедів. Ну і свій ти біля метро ніде так і не залишиш, ну, якби там зараз... була якась парковка. Так, ну в мене, скажімо так, і офіси, роботи були, що чи під авто, велосипед, чи якось взагалі не туди був. Так, дитяча поліклініка. Ти, мабуть, дитиною її відвідував чи ні? Звичайно. Ага, теж така цегляна. Навіть колись давали путівку в санаторій цієї поліклініки, в Євпаторії. Угу. Зимою, взимкою, правда. Ось з іншого боку вулиці на будинку навіть плиткою викладено 1968. І надписи. Перукарня. Перукарня, так, старіща. Пофарбована, але то саме. Ну, але той райончик вже був трошечки пізніше, цей раніше будувався. Тут раніше, знаю, генерали-офіцери різні жили. Це частина були тут. Була це тут. Раніше був, типу, бізнес-клас, так, так будинок так. Такий елітний, не те, що ось ці всі. Це гені малоповерхівки. Це може теж цегляний, звичайно. Навіть але... не знаю. Але там планування непогане. Ми однокласники там, деякі жило. Це раніше був радянський дом побут. Десь рік-два тому це переобладнали. Якась лабораторія з'явилася. Ну класно. А ще виглядає. В лабораторії просто якісь офісні були приміщення. Ну дивіться, класно, сучасно, Ніко Лаб. Тільки що Ніко, може Нівки Лаб треба було робити. Ми щось неймінг. Сплутали, мабуть. Так, ось ми знову на перехресті Салютної, Щербаківського. Тут теж багато різної інфраструктури, шаурма, кіоски, базарчики, транспорт, ринок. Там ще всякі лабораторії, ну і взагалі. Да, Файнатаун, там ще з'являється багато різної інфраструктури. А як тобі взагалі поява ось тут такого району? Бо буває так, що місцеві мешканці старих районів жаліються, що з'являються сам такі... Сам Файнатаун мені подобається. І мені навіть подобається просто сюди прийти. А те, що вони тут з'явилися, і за них тут ще будуть пробки, вони... Вже є, інфраструктуру. Ну, звичайно, це проблема. До речі, місцеві, знаєте, як називають? Тайнафаун. Тайнафаун? Угу. Тому що коли вони почали в групах писати там, ой, що це за там від такої, які там бамжи ходять, нищеброди, народ, ага, зараз так будете у нас тайнофауни. Ну, нічого поганого не можу сказати там. Ну, до речі, там вже виставковий центр був великий. Я там і працював не один раз на виставках. Там один павільйон залишився, там це Укрофлора щось залишилось, таке там комерція якась. А я можу сказати дещо погане, хоча, як ви знаєте, Файнатаун є одним з моїх найулюбленіших ЖКшек. Новобудов, він дійсно дуже класний, але ну, це ненормально його закривати повністю парканом від людей. Такими от особливі, такі от ми елітні, а... Це як, я можу від себе додати, я це називаю як середньовіччя феодальні замки. Ну так, крестьяни так. Там коло і феодали в центрі замку мають. Ну, уявіть собі, просто... що кожен двір ось цей закриється, і всі ми будемо ходити тільки ось так. По таким вулицям, десь між цими всіми закритими гетто, ну це я, абсолютно. Я, до речі, навіть не знав, що воно закрите. Я в Укрофлору на територію заходив, там все відкрито, а тоді там в глибину я нікуди не знаю. Ну і ось сільпо, про який ми вже згадували. Якийсь
твоїх улюблених магазинів, куди ти в основному ходиш за продуктами? Мегамаркет. Мегамаркет. Якщо щось там невеличке в ОТБ, там ще там ОТБ є. Ми показували на площі Марченка, а ще звідси метрів 200 ще ОТБ є по тій ж стороні. Каву п'єш десь? Та дома готую. Я просто коли займався кавоварками професійними, я вже так кави напився, що мені... Я просто головне правильно купити, а сам зварити я можу. Не вистачає на районі якогось хоч невеличкого торгового центру, там, щоб якийсь одяг продавався, взуття. От є там аутлет, от, до речі. Угу. Це там таке щось. А ринок, він чисто продуктовий? Ні, там і сантехніка, і... Може, і одяг колосок. Там є? Ну, одяг не, ні, точно. А, ні, в павільйоні щось там є таке, ну таке щось, халатики там, щось страшне там. Ринок і продуктовий, і такі для товари для побуту. До речі, зручно дуже, там щось зламалося, і не в епіцентр їхати, на ринок пішов, купив. Ну от насправді ми так погуляли Чигирями, але якщо вийти сюди на центральну вулицю, то тут все доволі таки нормально, зелень є, вулиця по дві смуги в кожен бік, не якась автострада величезна, а доволі спокійний рух. І транспорт ходить доволі часто, я бачу і тролейбуси, і автобуси. До тролейбусів різні. Можна до центру доїхати. Там. От, власне. П'ятий тролейбус. Ага, ось він і їде. Ще дублюється маршруткою. Тобто, як завгодно, можеш доїхати. І доволі багато різних магазинчиків, інфраструктури. От її дуже багато, враховуючи те, що ще й будинки всі п'ятиповерхові. Тобто, людей тут мало, а магазинів різних на кожному кроці. Ледь в кожному будинку є. Тож через три доми ще тебе, те, що ми бачили, і це тебе. Ти виходиш такий, в який сьогодні піти там? Наліво чи направо? Але фора мені більш подобалась. Як я вже й казав, весь цей мікрорайончик побудований в один і той самий період. 66-й рік, 62-й, 65-й, тобто, ну, десь 61-го по 66-й рік. Ми бачимо тут тотально один і той самий колір, що значить, новобудов або якихось більш старих споруд тут просто немає. Тож, давайте глянемо, які ще тут є ціни. Ми вже побачили 1222 долари за метр квадратний, що у нас пропонується в цьому будинку. Тут є варіант дешевший, терміново, двокімнатна квартира, такого ж метража, 62-го року будинок, трошечки старіший, але 866 доларів за метр квадратний. Це, звичайно, значно дешевше, але і ремонт тут значно гірший. Тим не менш, я думаю, що якраз різниця в ціні може піти на новий ремонт. І є ще варіант теж приблизно такої ж ціни, 1188 доларів за маленьку квартиру 32 квадратних метри. Можна сказати, без ремонта. В цій частині якось не сильно продаються квартири, але от майже в кожному будинку вздовж вулиці Салютна є варіанти. І це навіть краще, можливо, тому що Салютна – це вулиця, на якій знаходиться Файнатаун. Тож, якщо глянути так швиденько, 1400 доларів – це найдорожча ціна, 965 – теж непогано, 57 квадратних метрів, 1294 – і це вже з непоганим ремонтом, знову ж таки. Вважаю, що це значно краще, ніж варіант з поганим радянським ремонтом. Теж непоганий ремонт, 1379 доларів за метр квадратний. Це, так розумію, де потрапило оголошення з Файнатауна, тому і ціна, відповідно, значно дорожча. 1155, 1444, причому дуже дивно, що тут ремонт теж жахливий, а ціна одна з найвищих. 1196, ми бачимо, що є декілька варіантів нижче 1000 доларів, от в районі 900 доларів, 885, і в середньому це десь 1200 доларів за метр квадратний от в цьому районі. Притому за одну і ту саму ціну можна знайти як дуже старі ремонти, в яких не захочеться жити, так і доволі нові і сучасні. Щодо дитячих садочків, то тут ситуація ніби непогана, близько 400 дітей в черзі стоїть. Раніше розраховували інфраструктуру на той район, який забудовується, а оскільки новобудов тут не з'явилося, то, мабуть, багато дітей і немає. Щодо транспортної розв'язки, то звідси до центру Києва в ранкову годину
годину пік на автомобілі можна доїхати в середньому за від 20 до 50 хвилин. Це 10 кілометрів. Є багато ділянок з значними заторами. Якщо скористатись громадським транспортом, то тут нам пропонується на тролейбусі під'їхати до станції метро Нивки або Берестейська і вже пересісти на метро і далі по прямій гілці доїхати до Хрещатика. Таким чином десь 38 хвилин. Отже, підсумовуємо. Що можу сказати? Нивки не такі страшні, як про них говорять. Доволі зелений район, малоповерхова забудова, так, будинки старі, так, старий благоустрій, багато розбитих доріг, паркуються автомобілі незрозуміло де, але у всього цього є перспектива, якщо буде прийнято рішення, якщо будуть виділені фінанси, цей район може бути взірцевим. Якщо його модернізувати, зробити нормальний благоустрій, там є ж чим працювати. Чого не скажеш про якісь райони, які просто забудовані так, що там уже нічого не зробиш. Тому в цілому нічого такого страшного не побачив. Звичайно, коли живеш там, мабуть, більше стикаєшся з якимось контингентом незрозумілим, але, як я вже казав, багато інфраструктури в плані комерційних приміщень, магазинів абсолютно різних. І все це пішки можна обійти. Є поряд і мегамаркет з кінотеатрами, куди теж не треба нікуди їхати, щоб подивитися кіно. Єдине, що до метро треба прогулятись так нормально, пішки 20 хвилинок. Ну або я би, чесно кажучи, міг би і користуватись велосипедом, оскільки там є прокатні велосипеди, то можна спокійно до метро доїжджати за 5 хвилин і далі собі їхати куди потрібно. Ну і звичайно, дуже зелений район, це просто вражає. Як я вже казав, це справжні джунглі, будинки просто десь губляться поміж дерев. Тому я радий, що цей район не знесли і не забудували якимись стандартними людяшниками. У цього району є якась душа, і якщо його, повторюсь, модернізувати, то там може бути дуже-дуже елітний район. Причому мені здається, що там навіть є де і новобудови вмістити, насправді. Там можна ці двори закривати, робити з них квартали, тобто добудовувати ще по пару секцій таких от п'ятиповерхових, нових. І в ці райони заїдуть молоді сім'ї, там будуть нові планування, нові будинки абсолютно. Це все реально зробити, було б бажання. Я дякую вам за увагу, за те, що додивились це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Я буду продовжувати знімати райони Києва, тому якщо хочете показати свій мікрорайончик, пишіть мені, домовимося. Підтримуйте моє відео, тисніть лайки, пишіть коментарі, ставайте патронами на Патреоні і побачимося в нових відео. Бувайте! We'll be right back.